якщо вона стара і зношена, це факт, це заперечити не можу. Але якоюсь техногенною чи екологічною катастрофи нас лоскутно не грозить, тому що все-таки постійно у нас здійснюється експлуатація, нагляд за станом всіх мереж. І якщо десь виникає потреба заміни, то ми міняємо. Ну, але каналізаційні труби, вони не так часто рвуть, як водопровідні. Тому що це в основному це самотічна каналізація, тобто там немає великого тиску. Там хіба що з'їдає якась там ця екологічна проблема, може бути.